20 унікальних дерев, серед яких є і реліктові екзоти, оселилися на галявині березового гаю, що на вулиці генерала Пухова. Небайдужі чернігівці продовжують облаштовувати улюблене місце відпочинку. У суботу під дрібним дощиком і дорослі, і маленькі добровольні помічники висаджували дерева і кущі, привезені з різних розсадників України. По-перше, цей проєкт реалізується для того, щоб поповнити видовий асортимент цієї території. По-друге, щоб збільшити рекреаційний потенціал цієї території. І по-третє, громада міста Чернігова захотіла зберегти цю ділянку для відпочинку, для освітньої діяльності. Чернігівці охоче відгукнулися на заклик екоактивістів взяти участь в акції «Подаруй дерево лісу». Серед учасників і члени громадської організації «Єдина родина Чернігівщини». У 2016 році тут поблизу березового гаю була висаджена алея іменних дерев на честь загиблих воїнів. Ми сьогодні убирали територію, садили нові деревця, кущі, квіти. Приймали активну участь всі наші мами сьогодні, дружини, всі тут. Ці деревця там не підростають, вони олицетворяють наших дітей, тому для нас це дуже важливо. Організатори кажуть, реалізувати цей проект допомогли не тільки міні-гранти, а й самі чернігівці, які пожертвували кошти на придбання зелених насаджень. Ми знову і знову показуємо те, що громадськість налаштована на збереження цієї зони. Ось і сьогодні ми проводимо таку мирну акцію також на підтримку березового гаю. Парк щороку змінюється. Як ми вже розповідали, у березовому гаю розпочалася масштабна реконструкція. Заасфальтовані доріжки, облаштовуються місця відпочинку. Реновація проводиться за ініціативи народного депутата України Сергія Березенка, який вже багато років опікується цією зеленою зоною. Буде виділено близько 3 мільйонів гривень на реконструкцію повного березового гаю, де будуть встановлені енергоефективні лампи, де буде встановлена в перспективі стаціонарна сцена, облаштовані зони відпочинку для всіх категорій людей, для батьків і для дітей, де будуть встановлені стаціонарні туалети, можливо, там будуть кімнати і приміщення для прокату велосипедів. Це буде новий сучасний парк, і всі мешканці двох вулиць центральних зможуть там вийти зі своїми дітьми, відпочити і зрозуміти, що це безпечно, захищено, саме головне – комфортно. Дерева висаджували під пильним оком комунальників. Співробітники Зеленбуду допомагали технікою, зробили розмітку згідно з планом реконструкції. Активісти сподіваються, що нові зелені насадження також візьмуть на баланс. І березовий гай в усі пори року прикрашатимуть реліктові гінго, кулясті верби, хвойні різних видів і райські яблучка.